Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі представлено дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему програмна реалізація інтернет-магазину золотоварів. Об'єкт роботи – це програмне забезпечення для продажу золотоварів. Предмет роботи – веб-сайт для продажу золотоварів. Мета роботи – розробити інтернет-магазин золотоварів з можливістю їх замовлення. Задача – огляд аналогів, визначення вимог до програмного продукту, проєктування архітектури веб-застосунку, визначення засобів реалізації програмна реалізація веб-застосунку. Огляд аналогів. В цій таблиці можна побачити порівняння аналогів, в якими головними мінусами виявилось те, що часто сайтам не вистачає повної масштабованості індивідуальних інтерфейсів для різних типів пристроїв або сучасного дизайну. Визначення вимог до програмного продукту. Визначення вимог до програмного продукту – це перше, це пошук товарів, додавання товарів у кошик, авторизація адміністратора, можливість зворотнього зв'язку, додавання товарів у кошик, видалення товарів, редагування замовлення, вибір мови програмування. В цій таблиці можна побачити порівняння мови програмування JavaScript і Python. Я обрав JavaScript. Чому я обрав JavaScript? Він є основною мовою для фронтенд-розробки, веб-сторінок і веб-додатків. Вона має потужні інструменти для маніпулювання DOM-документ Object Model, анімації, взаємодії з користувачем та інші можливості, що роблять її ідеальним вибором для створення динамічного контенту в браузері. Широке застосування JavaScript може використовувати не лише для розробки до веб-додатків, а й для розробки серверної частини за допомогою Node.js. Взаємодія клієнта з сервером. В цій таблиці можна побачити порівняння взаємодії клієнта з сервером. З порівняння взаємодії клієнта з сервером було обрано технологію REST. Чому я обрав REST? REST пропонує простий та інтуїтивний підхід до взаємодії між клієнтом та сервером. Формат даних REST дозволяє використовувати різні формати даних, такі як JSON, HTML і так далі. Це робить його більш гнучким у порівнянні з SOAP. Продуктивність REST зазвичай працює швидше за SOAP. Розширюваність REST забезпечує більш розширюваність, оскільки використовує простіші механізми розробки інтерфейсів. Далі. Структура розробленого проєкту. Основна папка .js, в якій є папка Git, це репозиторій, де додатково зберігається проєкт, папка NodeModels, призначена для зберігання модулів, папка Public, в якій CSS, Image і JS. У папці CSS знаходяться основні стилі сайту, виконані за допомогою препроцесорів SCSS. У папці Image знаходяться картинки та іконки сайту. В папці JS знаходяться скрипти функціонування сайту. В папці Views знаходяться файли з розширенням pack. Pack – це предпроцесор HTML та шаблонізатор. Файл gitignore потрібен для приховування файлів та папок від систем контролю версії Git. У файлі app.js знаходиться основний код функціонування сайту. Файл package.json – це файл керування версіями. Файл package.log.json призначений для блокування залежностей певного номера версій. Так, структура MySQL. На даному слайді представлена структура MySQL, де ім'я бази даних, маркет, в якій зберігаються таблиці, такі як goods, товари, shop order, замовлення, user info, інформація у користувачі. Так, схема бази даних. На даному слайді представлена схема бази даних та взаємодія. Таблиця goods, у якій зберігається товар, таблиця user info та user shop формуються після замовлення. Остання таблиця – це admin order. Вона використовується в admin панелі для перегляду замовлення. Після натискання кнопки оформлення замовлення створюється таблиця замовлення, до якій надається ID замовлення, ID користувача, ID товару, ціна, кількість, дата, вартість, загальна вартість ціни. Далі. Схема додавання до кошика. Схема додавання до кошика. Користувач натискає на кнопку «Додати товар до кошика». На кожній кнопці є власний ID, дані якого зашифровані в рядку «Data Goods ID». Сервер спрямовує запит до бази даних за допомогою функції AJAX. Аджак відправляє запит з методом POST на сервер та витягує
товари за ID, які лежать у кошику. Надсилається запит на сервер формату body.key. Тіло пост запиту витягує дані за формою підключення до бази даних, це connection query, та вибірка з бази даних selection ID, where ID, in, де ID присвоюється, виведення з бази даних require body.key. Function ShowCard – це функція формує товар. Function Update Local Storage Card – зберігає стан кошика Local Storage. Товар додається до кошику. Так. Схема оформлення замовлення. Схема оформлення замовлення, коли користувач заповнив форму та виправив товар, він натискає на кнопку «Купити». Та вибрав товари, він натискає на кнопку «Купити». Після цього дані надходять на сервер у свою чергу. Сервер зберігає дані в таблицях баз даних. Після замовлення сервер відправляє лист-опис замовлення користувачу та менеджеру завдяки модулю NodeMailer. Після цього менеджер зв'язується з користувачем для підтвердження замовлення. Так. Перегляд спроєктованого інтернет-магазину – це головна сторінка. Дуже багато уваги та сил було витрачено на розробку інтерфейсу, сторінка каталогу і сторінка замовлення. Висновки. У ході розробки дипломної кваліфікаційної роботи було розроблено інтернет-магазин зоотоварів, а саме було сформульовано технічне завдання, спроєктовано модель бази даних, спроєктовано архітектуру програми, визначено ряд функцій на основі сучасних потреб та вимог. Був реалізований магазин зоотоварів, що відповідає встановленим вимогам. Дякую за увагу.